Дев'ятикласниця Еліна переїхала у Хмельницький із Алчевська, що на Луганщині, 4 роки тому. Каже, місто зустріло привітно. У проєкт «Поруч» прийшла, щоб відволіктись і розважитись. Мені набридло сидіти вдома, дистанційне навчання, просидіти пару років у своїй кімнаті. Я сюди прийшла з надією познайомитись з кимось цікавим, новим, поспілкуватися, розм'яти м'язи, так сказати. Розм'яти м'язи можна на спортивній локації. Відновлення через фізкультуру – новий напрямок у проєкті «Поруч», розповідає його координатор від Хмельницької обласної асоціації футболу Микола Кузнєцов. Це спільний проєкт Міністерства освіти і науки України і ЮНІСЕФ. А спортивна складова цього проєкту – це благодійний фонд розвитку футболу України спільно з Українською асоціацією футболу. Психосоціальну підтримку дітям-переселенцям і місцевим школярам пропонують на ще 2 локаціях. Одна з них – територія здоров'я. А друга – це комісія? Ні. Можна, якщо по чуть-чуть, і вийти, і пішов спати, але не гуляти. Ну так нормально. По чуть-чуть можна багато. Печінка може відновлятися, але алкоголь знищує клітини, і замість цих клітин появляється вже. І після такого дуже хорошого вживання це просто стає кусок шиву і людина вмирає. Семикласник Назарій говорить, має відповіді на всі запитання щодо здорового способу життя. Каже, черпав знання із відеороликів у Ютубі. Я хотів почути про навички виживання, бо мір ділиться на 2 сторони. Які? Добро і зло. На цій локації зі школярами працює лікарка спортмедицини Алла Соловей. Говорить, робиться для того, аби добро завжди брало гору і в складних ситуаціях перемагав здоровий глузд. Так формує позитивну мотивацію до здорового стилю життя. Знайти до кожного підхід, дійсно, зачепити цю мотивацію непросто. Але ми намагаємося, використовуємо для того різні напрямки роботи. І руханки, і рухливі ігри, і загадки, і кросворди, і дуже багато чого, щоб до кожної дитини знайти той ключик, який відкриє її до спілкування. Третя локація – територія безпеки. Зараз тут складають піцу з емоцій, розповідає психологиня Тетяна Дмитрук. Тут, власне, такі тренінги в формі, за допомогою активних методів, таких ось навчань, діти розвантажуються. Бачите, отут, відповідно, зараз відбувається такий елемент арт-терапії, коли вони мають можливість через малюнок, скажімо так, себе якось розкрити. І це буде спільна колективна творчість, коли вони зроблять спільний якийсь такий продукт, проект, побачать результат своєї командної роботи. Це об'єднує, це обнадіює, це дає їм успіх. У Хмельницькій громаді проєкт реалізується на базі колегіуму імені Володимира Козубняка, бо тут є укриття. Цього дня його учасниками були школярі із Хмельницького ліцею номер 15. Загалом усі 42 загальноосвітні заклади громади мають взяти у ньому участь. Триватиме проєкт до 9 серпня. Курс відновлення спорту мають пройти щонайменше 1200 школярів, прогнозує координатор проєкту Микола Кузнєцов. Олена Кименяш, Оксана Євтухова. Новини на Суспільному. Хмельницький.